У грудні минулого року відбувся черговий тендер на ремонт доріг для Тростянецької громади. Напрями Лебедин-Тростянець і Тростянець-Мезенівка. Якщо взяти по дорогам, я думаю, що це найуспішніше за всі 30 років для Тростянецької громади. Починаючи від дороги Суми-Полтава, та що йде через все місто, це все бачать. У нас дорога на Люджу робиться, у нас на Мощанку, на місцеві дороги. Гарна ініціатива, це експериментальні дороги. Важливе для Тростянецької громади будівництво водогонів і очисних споруд. Це інвестиції у здоров'я людей та екологічний стан довкілля, говорить депутат. У 162-му окрузі проблема з питною водою дуже актуальна. І цей проект був реалізований з фонду соціально-економічного розвитку. І, мабуть, отакі аргументи і проблеми, які є в Тростянецькій громаді, в інших громадах округу і Сумщини загалом, вони мене надихнули минулого року активно звертатись до уряду. І цього року відновили програму «Питна вода», виділено нарешті. Ми в бюджетному комітеті довго про це говорили, і мої поправки в тому числі були виділено фінансування. І я сподіваюся, що вже в 2022 році ми продовжимо реконструкцію водогонів. У нас є амбітні плани стосовно каналізаційного колектора. У 2021 році Тростянецька громада успішно здійснила культурну революцію. У кількох селах відкрили з нуля оновлені бібліотеки. Одна з таких – Люджанська – має світле приміщення, комп'ютерну зону, проєктор, зручні меблі для перегляду фільмів, настільні ігри, дитячий куточок. Дуже задоволена бібліотекою, тепло, уют, красота, книжки свіжі, нові. У селі Солдатському в день відкриття оновленого приміщення бібліотеки зібрались жителі всього села. Відтоді щодня додається нових читачів. Дивіться, оце зараз, оце, ну, до 40-30. Оце нові? Да. Якою була їх бібліотека досі, згадувати вже не хочуть. Не хочемо туди і заходити, де були раніше. Раніше там було і холодно, во-первых, холодно ж, і їх фонд був дуже старий, їх фонд, книжний фонд був старий. А ну, зараз, самі бачите, все змінилося від А до Я. Просторо, світло і навіть санітарна кімната з гарячою водою, чого досі ніколи не було. За кошти громади закуплені нові книги і комп'ютерна техніка, є Wi-Fi. Дуже хороша бібліотека, я вже підходила, брала деякі книжки, мені подобались книжки, я читала, я от скачала Майнкрафт, граю в комп'ютери, от зустріла друзів, я тут раніше ходила в школу і от... пообщались, місце, де я змогла реально відчути комфорт. Такі сучасні бібліотеки мають стати основою подальшого культурного відродження усіх сільських населених пунктів. І ці проекти у Тростянецькій громаді вже опрацьовують. Але цього треба починати. А далі, після цього, коли зробиться всі бібліотеки, перейти до будинків культури, до інших закладів і так далі. Ми ще в нас мрія є зробити спортзал тут з фітним залом, з тренажерним залом. Микола Миколаївич теж, я думаю, що поможе в цьому питанні. Для Миколи Задорожнього проекти відродження найперших осередків культури сільських бібліотек були в числі пріоритетних завдань. І те, що вони виконані, говорить, справа честі. Ми відремонтували дах бібліотеці «Великі Писарівці», замінили вікна в Грунській бібліотеці, дах будинку культури в Чернеччині. Ну і тут спільно з Тростянецькою громадою, мабуть, найбільш такий показовий і найбільш яскравий приклад того, куди треба інвестувати кошти держави для розвитку культури. Загалом для Тростянецької громади було залучено 700 тисяч гривень для розвитку таких закладів. З них частина пішла, ми з вами бачили, 300 тисяч на забезпечення центру ветеранських організацій «Тростянці» і на 4 бібліотеки закуплена оргтехніка. Це ми зараз в Солдатському, в Людже, в Ніцахі і в Білки. Оновили і приміщення Центру соціальних ініціатив Тростянецької громади. Ми отримали столи, ми отримали техніку, це ми вже крок вперед двинулися. Ми дякуємо вам усім за те, що ви трошки нас підтримали і в фінансовому плані, і матеріальному. Будівля була вкрай занедбана, але тепер в ошатних кабінетах тепло і нові меблі. Віддали всі в одну будівлю, бо раніше були вони розкидані по місту. Чорнобильська громадська організація, ветеранська, ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранська воїнів Афганістану,
воїнів АТО, також у нас інваліди. Мабуть, це перший за два роки такий спільно реалізований проєкт, залучені кошти державного бюджету, співфінансування громади, 300 тисяч гривень, так, здається, залучили. Я так розумію, ми придбали меблі, офісну техніку. У Тростянецькій громаді мріють за допомогою народного депутата України від округу створити коворкінг-центр та відремонтувати будинок культури в селі Печини. Адже відновлюючи культуру, дають місцевим людям впевненість, що їх податки повертаються у вигляді розвиткових проєктів і ширшого переліку послуг, що й складає якість життя. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.